Довгий час, як я вже не вживаю м'ясо, рибу та яйця. І хтось скаже, що я знущаюся з себе. Ні, насправді це не так. Насправді я дбаю про себе, про своє тіло. Бо моєму тілу це некомфортно, неприємно, і воно навіть від цього страждає. Тому що коли я їла м'ясо, я могла десь там не спати, чекати, поки воно десь перетравиться. Це не завжди виходило, приходилось пити таблетки. І тому я вирішила, що для мене це не потрібно. Потім я знайшла підтвердження цьому в літературі, там, де написано, що наше тіло не предназначене для того, щоб їсти м'ясо. Наше тіло предназначене для того, щоб їсти фрукти, овочі, зерна, там, бобові, крупи, все те, що є. Іншого. Хто там переживає, що немає білка, не вистачатиме білка, те, що є в м'ясі? Ні, насправді це не так. Насправді, якщо правильно підібрати харчування, то можна замінити це дуже класно і дуже прям скомплексовано іншими продуктами.